до інших тем випуску. У Херсоні відбулася чергова сесія Херсонської міської ради. Проте затвердження порядку денного не обійшлося без сутичок. Народним обранцям завадила група людей, які прийшли висловити свою позицію стосовно тарифів на житлово-комунальні послуги. Що з того вийшло, дивіться прямо зараз. Так емоційно відбулося чергове засідання сесії Херсонської міської ради. Ще перед початком сесії група людей заблокувала трибуну, вимагаючи справедливих тарифів на комунальні послуги, зокрема на світло і тепло. Люди вимагали створити у міській раді робочу групу для недопущення зростання тарифів. Приступити до нормальної роботи сесії мітингувальники депутатам так і не дали. Тож міський голова оголосив перерву. Дуже дивно, коли у нас намагаються таким от чином зривати засідання сесійних. От перше питання у нас було саме там розгляд програми соціального захисту тих людей, які хворіють, ну і матеріальна допомога. Ну, вони сьогодні не дочекались. Єдине питання, яке вдалося розглянути, це зниження порогу тендерних закупівель у системі електронних торгів «Прозоро» до 30 тисяч гривень. Раніше сума була 200 тисяч, а для проведення робіт – 1,5 мільйона. Ми на початку каденції приймали рішення щодо обмеження коштів, які пропускаються там виключно через «Прозоро», це свище 30 тисяч гривень. Я не знаю, за що сьогодні голосували. Знаєте, це були слова якісь. Навіть проєкту такого рішення – сесії не було, тому я хочу побачити. Відмовилися депутати призначити і нового заступника міського голови. Свою кандидатуру подавав депутат Михайло Ленецький.